Реагуватимуть на усі виклики. У Чернівцях провели реновацію приміщення аварійно-диспетчерської служби міського комунального управління «Чернівці-Теплокомуненерго». В оновленому приміщенні диспетчери завдяки обладнанню контролюватимуть ситуацію на усіх котельнях міста. Подробиці у наступному матеріалі. Початок чергового опалювального сезону аварійно-диспетчерська служба міського комунального підприємства «Чернівці-Теплокомуненерго» розпочала у оновленому приміщенні. Завдяки сучасному обладнанню диспетчери зможуть оперативно відстежувати та реагувати на проблеми, які виникають на котельнях міста. Хочу нагадати, що у нас є 91 котельна і вся інформація по всім показникам, які є на котельнях. Це мова йде за показники, це тиск газу, за загальний стан котельні, за підживлення, то всі параметри, які на котельнях, а на сьогоднішній день диспетчери це можуть бачити на власних камерах, сюди теж виведені, і до спостереження, то оператори бачать, що відбувається і вночі в день на кожній з котелей. Завдяки GPS-системі тепер легко можна відстежити місце перебування аварійної бригади. Окрім того, задля контролю ситуації цілодобово чергує диспетчер, який тримає руку на пульсі та відстежує виклики. Тут знаходиться оперативно-черговий персонал, який складається з двох бригад, які повністю укомплектовані сучасними матеріалами, технікою та відповідним обладнанням для локалізації аварійних ситуацій. Знаходиться черговий диспетчер, який знаходиться теж цілодобово, і як ви могли вже побачити, це постійно відбувається контроль за роботою котелень та теплових мереж. Схеми взаємодії між диспетчерами та бригадами відпрацьовані, каже директор МКП «Чернівці-Теплокомуненерго» Олександр Корчунов. По-перше, в нас створена многоканальна лінія, створена IP-телефонія, є телефони. Якщо виникають певні аварійні ситуації або звернення, диспетчер координує оперативні бригади, і вони вже виїжджають локально на ті аварійні ситуації, які відбуваються на протязі доби. На ремонт приміщення для аварійно-диспетчерської служби «Чернівці-Теплокомуненерго» витратило понад 2 мільйони гривень, розповідає міський голова Роман Клічук. Ми вирішили відновлювати все потрошки, що є в Чернівцях. Рухався з того, що в першу чергу є необхідне. Ми зараз ходимо в зиму, і тому хочу зробити так, щоб не відбувалося на котельнях. Ми це вирішили оперативно і швидко, щоб жителі міста знаходилися з теплом. Якщо якісь це поломки, що вони вирішилися в якомога швидше час. До слова, опалювальний сезон у Чернівцях вже розпочався. В першу чергу тепло подали до закладів соціальної сфери. У помешканнях містян опалення з'явиться тоді, коли протягом 3 діб середньодобова температура триматиметься нижче 8 градусів. Ірина Задорожна, Максим Білоткач, Теми дня ТВА.